Okay, my dear children, I'm glad to see you our lessons. Ой, ще знаєш, малувато, ну ще є одна хвилинка, уже підключається, долучається потихеньку. Okay. Good afternoon. Good afternoon. Добрий день. Good afternoon. Нет, блин, добрый вечер. Okay, my dear children. 11:30, так, на годиночку. Будемо починати вже з вами працювати. Okay, today Monday, так. Так, сьогодні у нас з вами понеділок. Так, потихеньку, будь ласка, підключаються, дітки. Ми продовжуємо, я говорила, що наш урок Tornado in your city, він розрахований на два уроки, two lessons. Ми сьогодні його з вами продовжуємо, але перед початком ми трішечки з вами його пригадаємо. Окей, last lessons, our team, our lessons, our world, наш світ, так, and tornado in your city. І ми з вами знайомилися із деякими словами, так, і знайомилися з містом Техасом, з дівчинкою Матільдою, де у її місті було торнадо, які події там відбувалися. Тому давайте... Значить, у когось дуже шумно, будь ласка, вимкніть звук, тому що дуже заважає. І тому, будь ласка, окей, ми продовжуємо з вами наш урок. Тому давайте кожен зараз, я розумію, що ви вже на уроках бачилися, але все одно ми з вами Аміра, good afternoon, не бачила, Мілана, good afternoon, не бачила, як ви зайшли. Окей, боже, який смаколик у тебе ззаді, Аміра, ти хочеш, щоб я з рівнища спотикла, так? Okay, і ще раз, my dear children, hello, I'm glad to see you our lessons, everyone. Рада бачити всіх, хто присутній на нашому уроці. Давайте зараз кожен привітається. Hello. Хто як бажає? Hello, hi, good morning, good afternoon, good day. And також, звичайно, кожному побажати have a nice day. Гарного дня. Have a nice sunny day. Так? Хочете побажати сонячного дня, щоб швидше вже сонечко вийшло до на наше небо in the sky. Так? Добре, будь ласка. Ну що ж, ми крокуємо з вами далі. Так, Аміра, please, що ти ручку піднімала? Смотрите. Old здоровиться обычно. Hello, hi. Там. А про дитина англійська здоровиться так. Вот так, там фрази такі. Ну так, да, з такими фразками, так, згодом. Пичулі, у когось шумно, будь ласка, ну вимкніть звук, ну чесно, вже четвертий урок, дуже важко перекрикувати ці звуки. Окей, ми на уроках сьогодні продовжуємо працювати над темою Tornado in your city, і ми сьогодні будемо пригадувати слова read, listen, say, write, listen and act, and translate. Отже, ми працюємо сьогодні page 87 and open your book, please. Для того ми сьогодні з вами повторимо і пригадаємо слова. Ваше домашнє завдання було вивчити слова і прочитати ще раз вправу один. Окей. Okay. My dear children, what is this, please? Що це? Tornado. Tornado. Окей, okay, next. School. Sky. Що це таке? Sky. Okay, next. Fast. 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 Okay, next. Dangerous. Dangerous. Please, Dangerous. Next. Basement. Basement. Це підвал. Шановні, чому слів не знаєте? Тиждень був. And? Street. Street. Okay, please. Wrong. Будь ласка, називаємо Єгоркусь. Як у нас буде вулиця? Street. Street. Коля, як у нас буде небо?
Sky. Так, будь ласка. Будь ласка, Аміра. Будь ласка, Аміра, як у нас буде швидко? Fast. Fast. Як у нас буде Мілана Мороз підвал? Basement. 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 Діма, як у нас буде торнадо? Діма. Торнадо. Окей, please, Діма, називай всі. Це ваше домашнє завдання. Окей, please, Коля, називай всі слова. Торнадо, fast, sky, street, basement. Basement and dangerous. Аміра, please. Danger. Tornado, basement, fast, sky, street, dangerous. David, please. Tornado, dust, basement, basement, fast, school, sky, square, street, tornado. Dangerous, please, Tanya. Торнадо, basement, fast, school, street, sky. Sky, street і... Dangerous. Medium. Dangerous. Мілана, please. Мілан, без мікрофона говориш. Торнадо, basement, fast, sky, street, dangerous. Dangerous. Ваня, please. Це слова домашнього завдання були. Ви навіть на них дивитися не повинні, а називати мені вже їх. Tornado, basement, fast, sky, street, dangerous. Шановні, dangerous. Окей, молодці, хто пам'ятає мої домашні завдання, а ми з вами продовжуємо далі. Отже, сьогодні ми будемо працювати з цими словами, продовжувати. І сьогодні на уроці ми будемо з вами, ну, дякую, Коля вже поз'єднував стрілочками, так, наші картинки. Я їх удалити не можу. От погано, що ти їх тепер удалити не можеш. Ну, як би, дуже плохо. Добре, будь ласка, окей, let's go. Дайте я зараз зроблю не так. Просто я просила не робити цього. А ви ж як не чуєте начебто. Так, зараз перезавантажимо, щоб їх не було. Окей, ми працюємо з вами далі. І давайте з вами пригадаємо. Last lessons we... Скажіть, екранчик включився? Так. Так. На минулому уроці ми працювали і повторювали з вами правило, коли ми вживаємо з вами конструкцію there. Пригадуйте, there is, there are. Ми вживаємо також із минулим часом there was, there were. А коли ми вживаємо взагалі цю конструкцію, хто мені нагадає? Аміра. The... Ану. There wasn't коли не, а there was коли є. Правильно, але коли ми вживаємо от саме конструкцію оцю there, коли нам потрібно що зробити? Порахувати. Порахувати кількість предметів, які знаходяться у відповідному, або назвати там предмети, речі, людей, тварин, які знаходяться у відповідному місці. Правильно? Отже, дивимося. There wasn't a dog in the garden yesterday. Пригадуємо, з конструкцією there ми починаємо перекладати речення звідки? З кінця. З кінця. Отже, вчора in the garden. Що таке garden? Во дворі. Сад. Вчора в саду кого не було? Собаки що? There wasn't.
Не було собаки. Тобто, вчора в саду собаки не було. Отже, дивимося, будь ласка. У нас тут є хто? Тварина, яку ми повинні порахувати або яку ми повинні назвати. Так? Тому ми використовуємося конструкцію there. There wasn't. Не було вчора собаки. Але був хто? There was cat. А чому ми вживаємо wasn't and was? Чому ми вживаємо саме дієслово «однини»? Тому що дієслово «was» вживається з якими займенниками? Хто мені нагадає? Однини. З якими займенниками? Однини, але назвіть мені ці займенники. Які це займенники? Здрасте. Ай. І коли ми можемо, наприклад, a dog, a cat замінити cat, кицька, eat, dog, eat, або, наприклад, girl, she, boy, he, то ми вживаємо дієслово однини was. Пригадуйте, минулий час, він поділяється на два дієслова, was and were. Так, і до дієслова однини was ми зживаємо з вами займенники I, he, she, it. А до дієслова множини were ми вживаємо з вами що? Які займенники? You, we and they. Правильно? Правильно я кажу чи ні? Так. Ну так, а чому ви мовчите? Начебто ж це все проходили. Окей. Дивимося, будь ласка, з вами далі. Наступне речення. Отже, ми зрозуміли, що конструкція there вживається для того, щоб порахувати кількість речей, предметів, людей, тварин, які знаходяться у відповідному місці. Отже, в саду у нас собаки не було, а була кицька. А тепер дивимося, яке місце у нас? Яке місце? Зоопарк. In the zoo. Зоопарк. Тобто місце в зоопарк. Кількість предметів. Ой, кількість тварин. Хто у нас? Елефант. Це хто? Елефант. Це слони. Слони. І нам треба їх порахувати. Але яке речення у нас заперечне? Заперечне – це коли у нас є заперечення частка not. Дивимося. There weren't three elephants in the zoo. Тобто в зоопарку що? Не було. Кого чого? Слонів. Кількох слонів. Трьох слонів. А було, Аміра, скільки? Два. There were two elephants. Тобто, подивіться, у нас місце є, тварини є, які треба порахувати, але треба сказати правильну відповідь. Тобто, коли у нас предмети, які ми рахуємо, і їх немає, то ми вживаємо, якщо це множина weren't, так? Якщо це один предмет, то ми вживаємо яке дієслово множини у заперечній формі wasn't. Правильно? Mm-hmm. Was not, were not. Або wasn't, weren't. Ну, пупсики мої хороші. Повторювали, як от, знаєте, говорили, балакали, сіли та заплакали. Так, добре, це завданнячко на повторення у нас було на минулому уроці, де нам потрібно вставити дієслово was, were, was однина, were множина. Дивимося, the, a tornado, a our town. В нашому місті було торнадо. Торнадо однина чи множина? Однина. Однина. Значить, яке дієслово ми вживаємо? Was. Was. Окей, okay. The nice streets. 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 Це що? Вулиця, а streets? Гарні вулиці. Це однина чи множина? Множина. Значить, яке дієслово? Were. Правильно. The a basement in our house. Basement. Це що? Є підвал в нашому домі. Підвал. Один чи багато? Один. Значить, яке дієслово? Was. Правильно. The cars and bikes in the sky. В небі автомобілі і велосипеди. Were. Тому що це множина. Вони, ми можемо сказати. Так? Mm-hmm. There a garden. В саду. Або...
Або сад, так? Ось, тому що сад у нас gardens. Шановні мої пупсики, та невже? Так. Херсонська область, все, мої хороші, Херсонська область, бо я вже злякалася, що в нас повітряна тривога. Так, отже, пригадали, ні, от не треба це робити. Швидко прибираємо ці чорні смужки. Дякую. Окей, отже, ми з вами повторили, пригадали, а тепер ми пригадаємо з вами, що вправу один, listen and read. Я, по-перше, задавала вам домашнє завдання. Ніхто мені не скинув на відео записати, як ви читаєте текст. Ніхто не скинув. Будь ласка, отже, давайте з вами повторимо, пригадаємо, про що йшла мова в цьому тексті, тому що далі завдання будуть пов'язані з цим текстом. Мілана Мороз читає, а Міра перекладає. Я буду зупиняти. My name is Matilda. I from Texas, США. USA. USA. I live in a house with a big garden. It has got a big basement. Yesterday... Так, це Міра. Мене звати Матильда, я із Техас в Англії, в Соединенных Штатах. Я живу в домі з большим садом. Ми маємо підвал теж. Вчора... Ми маємо великий підвал. Коля читає, Діма перекладає. Yesterday there was a tornado in my town. In those hopes. And dangerous. On the road. There were cars biggest and there were cars, bikes, and trees in the sky. Діма, translate, please. Все було дуже швидко та вчора страшно. Що у нас був у нашому місті перше? Вчора в нашому місті був торнадо. Все було дуже швидко та страшно. Автомобілі та велосипеди і дерева були на небі. Були в небі, так, будь ласка. Аміра читає, Мілана Мороз перекладає, Фоменко перекладає. There weren't people in the streets. My family and I were in the basement. It was scary. My name is Matt. Окей, дякую. Будь ласка, Мілана Фоменко, перекладаємо. There weren't people in the street. My family and I were in the basement. I was scary. In the streets. На вулицях що? Ще, почекайте, я чуть-чуть потеряла. Мілашечка, зайчик, швидше, зайчик. Ну, вже три рази прочитали. І це, ну ось, я тобі показую стрілкою. Ось, речення. There weren't people... На вулицях людей що? Weren't. Не було. Не було. My family and I were in the basement. Моя сім'я. І я. Де були? Були ми в підвалі. Було дуже страшно. Окей, my dear children, давайте подивимося з вами на нашу вправу. Окей. Зараз. Або не подивимося. Так. Ну, зараз завантаження пішло. Окей. Що нам потрібно зробити? Зараз нам потрібно вставити пропущені слова. Єгор Кузь. My name is... Please. My name... Matilda. Matilda. Окей. I'm from Texas, Єгор. USA. From Texas. USA. Окей, next. Допомагаємо далі.
I live in a house with a big garden. Okay, it has got a big basement. Too. Yesterday there was tornado. Okay, next. In my town, it was. It was school. Fast and dangerous. Було швидко і дуже страшно. There were the cars and bikes and trees in the danger. In the sky. Де були, так, sky, в небі були авто, велосипеди і дерева. There weren't people in the streets. In the streets. My family and I were in the basement and it was scary. Було дуже страшно. Ну що, ми зробили з вами все правильно і вправили правильно слова. А ми тепер з вами продовжуємо і крокуємо далі. Отже, ми тільки що з вами повторили, пригадали наш текстик, так? Тому давайте зараз з вами подивимося на вправу 2. Що нам потрібно зробити в вправі 2? What was in the tornado? Що було під час торнадо? Тобто нам потрібно користуватися exercise 1, activity 1 and point і показати. Look at the exercise 2. Що було під час торнадо? Подивіться, будь ласка. Допоможе нам в цьому ось відповіді. There wasn't або there was, there weren't або there weren't. Отже, подивіться, будь ласка, отже, що було під час торнадо? In the sky. Отак я вам підказку дам. Що було під час торнадо в небі? Отже, у нас є 8 малюнків. Давайте, будь ласка. Ні, а тепер ми скажемо з вами по реченню, наприклад, якщо у нас cars, то ми яке дієслово вживаємо? Was to were. Якщо у нас з вами множина, ми вживаємо дієслово минулого часу. Was to were. Отже, як ми скажемо речення? There were cars in the sky. Тому що в небі були автомобілі, правильно? Далі, що ще в нас в небі було? Велосипеди. Як ми скажемо це речення, що в небі були велосипеди? There are bikes in the sky. Так, please. Далі, next. У нас були в небі trains? Ні. Ну, як скажемо це речення, якщо не було в небі? There wasn't trains. There wasn't trains in the sky. Sky. Okay, flowers. Як ми речення складемо? There wasn't flowers in the sky. Okay, next, trees. There was trees. There were trees in the sky. Тобто дерева в нас були. Okay, people. Дерева були. There wasn't people. Аміра, множина. There weren't people in the sky. А що, в мене тільки Аміра одна працює? Окей, houses. There weren't people in the sky. Правильно, тобто людей не було, слава Богу. And cars. No.
Добре, молодці. Дивимося далі. Exercise 3. Read activity and say. Приберіть, будь ласка, ці таблички. Ну, будь ласка, приберіть ці таблички. Там вже одна ваша. Окей. А локедзе, ну хай, ну якщо вам мені не заважає, вам не заважає, будь ласка, я просила, не треба мені оце чоркати. Я знаю, що ви всі молодці, всі класні, але що ви можете працювати із технікою, але вибачте. Ну, коли воно заважає, тоді воно заважає. Окей, що нам потрібно з вами зробити? Нам потрібно правильно підібрати дієслово. Або was, wasn't, were, weren't. Був, було чи не було. Але пам'ятаємо, was – однина, were – множина. Отже, дивимося, перше речення. Аміра, читаємо і правильно перекладаємо, і правильно вибираємо дієслово. The was another yesterday. Отже, чому ти вибрала was? Тому що що? Як ми це речення? Тому що одно торнадо. По-перше, одне торнадо, і воно було. Значить, ми вибираємо was. There was tornado yesterday. Вчора було торнадо. Вимкніть, будь ласка, звук, у кого шумно. Я ще раз прошу. А ну-ка, зараз я виключу. Буде тише. Ну, поки ви сидите, мовчите, то тіше. Коли я починаю говорити, ви як начебто спеціально шарудите і ділаєте всі свої, всю свою роботу. Окей, next, please. There were, weren't trees in the sky. А ну, давайте пригадаємо, чи були? Що таке trees? Дерев'я. Дерева в небі. Були, були. Значить, яке дієслово? Weren't чи weren't? Правильно. There weren't people in the street. А ну пригадайте, чи були на вулиці люди під час торнадо? No. No. Значить, яке слово ми вживаємо? There weren't people in the street. There weren't people. Я сказала, не робіть цього, бо щось получите. Окей, next. There weren't cars in the sky. There weren't. Здрасті. Це ви так текст читали? Питання яке? Yeah. Чи були у нас автомобілі у небі? Ну, були автомобілі у небі? Yes, there were cars in the sky. And there weren't bikes in the sky. Weren't? Так, were чи weren't? Weren't. Weren't. Тому що були і велосипеди, були і... будь ласка, і машини, і дерева були у нашому, ці таблички ваші, чесне слово, заважали. Добре, будь ласка. Отже, подивилися зараз, давайте відкриємо наш зошиток, поки ви відкриваєте зошиток. Open your copy book, page 60. Що нам потрібно зробити? Read and match. З'єднай і прочитай і з'єднай. Прочитай і з'єднай. Будь ласка. Отже, давайте спочатку прочитаємо ті слова, з якими ми працювали з минулого уроку. Please, прочитає мені... Аміра. Та Аміра вже читала багато разів. Коля, читай. Торнейдо фаст. Гондерос. Дейнджерос. Бейсмент. Бейсмент, стріт, скай. Окей, how many pictures you can see our... Скільки ми бачимо з вами малюночки? Шість. Англійською мовою. Six. Отже, давайте будемо називати слово, який малюночок до нього відповідає. Tornado. П'ятий. Англійською. Five. Five. Окей, fast. Four. Four. Dangerous. Two. Two. Basement. Six.
Six. Okay, street. One. And sky. Three. Окей, з'єднали, будь ласка, стрілочками. З'єднали, будь ласка, стрілочками. Yeah, дивимося, плиз, друге завданнячко. Друге. Всі встигли? Ні. Будь ласка, свечки, ну це вже таке легесеньке завдання, не думала, що тут так. Всі встигли. Всі встигли. Окей, плиз, Девід, прибираю ці красні стрілки. Окей, друге завдання. Look and write. Use was were or wasn't weren't. Подивіться, будь ласка, перед вами є малюночок і перед вами є текст. Тобто нам потрібно ставити тільки дієслова минулого часу стверджувальне або заперечне. Ми будемо зараз там, де галочка, це значить означає, що яке речення буде? Стверджувальне, а де хрестик, значить речення буде яке? Стверджувальне. Заперечне, тобто буде в ньому заперечення, дієслово, буде частка not. Отже, давайте, будь ласка, прочитаємо і вставимо відповідні дієслова. Хто бажає? Я бажаю. Я бажаю. Я бажаю. Міра, перше речення читай. Yesterday there was a tornado. А тепер дивимося there і далі читаємо без дієслова. Draw cars and trees in the sky. Правильно. Отже, в небі були автомобілі і дерева. Правильно. Вставляємо. Задання ділиш. Молодець. Так, дивимося друге речення, там де циферка 2. Хто бажає вставити правильне дієслово? Можна я? Можна. There were trains too. Тобто, і, ну, що, потяги були також, але по тексту ми знаємо, що потягів не було, але тут стоїть стверджувальне речення. There were trains too. Окей, next. Третє, Мілана Фоменко. There will be bikes in the sky. Мілана, подивись, будь ласка, bikes, по-перше, а не bikes. І що над ним стоїть? Хрест. Якщо хрестик, то це яке речення? Заперечне. Заперечне, значить, яке дієслово ми сюди вживаємо? Ну, як буде заперечення? Ну, ось у тебе в корі є у нас was, were, wasn't, weren't. Wasn't. Якщо weren't, тому що bikes – це множина. Weren't bikes in the sky. Тобто в небі велосипедів не було. Записали. І останнє, будь ласка, Мілана Мороз, яке буде дієслово? Weren't, правильно, тому що there weren't people in the street, тому що людей на вулицях не було. Маміра, ти хочеш, щоб ми зараз з голоду тут попухли? Окей. Отже, давайте ще раз прочитаємо, який у нас вийшов текстик. Please, Єгор, читаємо, що у нас вийшло ставленими дієсловами. Yesterday there was a tornado. There were cars and trees in the sky. There were trains too. There weren't bikes in the sky. There weren't people in the street. People in the streets. Okay, there weren't people in the streets. Окей, my dear children, сьогодні у нас такий був урок повторення, а тепер tell me please, do you like these lessons? Окей, yes, no, тобто кожен, будь ласка, обирає те, що йому потрібно. Thank you very much. Окей, my dear children, lessons, they're over. Close your book, close your book.
Goodbye. Ваше домашнє завдання слухаємо. Отже, так як ви мені на минулому уроці не скинули відео з читанням, вам залишається. Я прошу вибачення, де від звук? Ну чесно, ну прошу, ну якщо дуже шумно щось, ну викликайте звук. Давідушка, щось сильно в тебе звук. Отже, ваше домашнє завдання. Вам потрібно повторити слова зі сторіночки 83, 84, 86. На наступний урок це буде у вас у четвер. Ми готуємо листочок. Я ще нагадаю. Буде самостійна робота, тобто в плані тільки будуть слова, тобто ті слова, що ми вивчили. Ну і звичайно чекаю відео запису читання вправи 1 на сторіночці 86. Це було ще до канікул домашнє завдання. Чому ви мені це не зробили, не знаю. Окей, my dear children, I'm glad to see you our lessons. Lessons are over. Goodbye. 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 Goodbye.